У Чернівецькій області сьогодні реалізується 28 проєктів транскордонного співробітництва спільно з Румунією та Молдовою. У 17 з них наша держава та область, зокрема, виступає аплікантом, тобто отримувачем основного зиску, урешті – партнерами. Серед них – два великих інфраструктурних проєкти на 7,5 мільйонів євро. Один з них стосується розбудови пропуску через кордон у Красноїльську та Дяківцях. Ця угода стосується тільки української сторони, тому що румунська сторона, вона й до нас на сьогоднішній день дуже спокійно їздить без віз. Ми ж не маємо візового режиму для румунської сторони. І говорити про якийсь суттєвий економічний ефект, я не думаю, що це буде. Це швидше буде такий ефект для тих жителів прикордонних сіл, які, безумовно, мають родичів в ближніх селах на румунській стороні, і для яких десь виникала проблема постійно відкривати візу, продовжувати. Другий по масштабності проєкт транскордонного співробітництва для нашої області – організація протипаводкових заходів. За нього відповідає управління водних ресурсів. Він включає в себе зведення протипаводкових споруд та оновлення методів спостереження за рівнем води у водоймах. Ще один проєкт, фінансування якого повністю взяла на себе румунська сторона – безпечний туризм. В рамках цього проєкту передбачається закупівля також рятувального спорядження, там є човни, там є рятувальні жилети, там є гірські велосипеди для рятувальних служб в гірській території. Цікавий проєкт перебуває на завершальній стадії у Сторожинці. Сумнозвісне, тут сміттєзвалище незабаром реконструюють. Сміттєзвалище є, але там вже воно закінчується і фактично ще кілька місяців сміття не буде куди дівати. Передбачає будівництво такої касети, як вони її називають, на сміттєзвалищі, передбачає закупівлю 1500 сміттєвих баків для населених пунктів району, закупівлю преса для сміття і закупівлю сміттєвоза. Також у розробці знаходяться кілька спільних для України та Молдови грантових проєктів на відносно невелику суму фінансування – від 60 до 300 тисяч євро. Це не будуть вклади в розбудову інфраструктурних об'єктів. Мова, скоріше, йде про фінансування розробки кошторисної документації на певні будівництва чи модернізацію. Розробка проєктів має бути спрямована на поліпшення умов життя місцевих громад у прикордонних регіонах, вирішення проблем екології або бути пов'язані зі сферою культури, освіти або спорту. Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».